хочете повчитись, дізнатись для себе щось нове або ж просто розважитись вихідного дня, тоді вам пряма дорога на IT-256 – перший в Хмельницькому фестиваль інформаційних технологій. Розчитана на різний рівень аудиторії, там розчитана на тих, хто прийшов узнати просто, що це таке, для тих, хто прийшов свої знання немножечко улучшити, або, можливо, слышить щось інтересне, щось нове для себе. Це Олександр Івахов. Саме йому належить ідея провести IT-фест в нашому місті. Олександр зізнається, для нього це був своєрідний виклик. Поза як раніше подібні заходи відбувались лише в великих містах нашої країни. Щоб Україна подивилася, що в Хмельницькому є IT, ми стрімко розвиваємося, вперед ідемо. Саме хмельничанам показати, що є нові ці професії, їх треба вивчати, входити сюди. Це кльово, да, і сучасно. Програмування – це не лише перспективно, а й дуже цікаво. Ось головна ідея, яку організатори хочуть донести широкому загалу. Звісно, фестиваль перш за все буде корисним для молодих людей, котрі хочуть пов'язати своє майбутнє з сферою IT. Та не лише. В день навчання, ввечері – концерт та дискотека. Організатори обіцяють, протягом 2 днів у Хмельницькому парку імені Чекмана буде справжнє свято, на якому ви зможете весело та з користю провести час. Разные возрастные группы у нас на фестивале найдут что-то для себя. Да, это классно, потому что у нас будет всем чем заняться. Это не только упор на то, чтобы рассказать о программировании. Это, конечно, красной нитью пройдет через весь фестиваль, потому что очень, ну, это, в принципе, то, зачем он изначально делался. Но мы хотели бы доказать, что это не скучно, это прогрессивно, это интересно. На фестивалі працюватиме одразу кілька зон. На одній із них досвідчені програмісти гуртом працюватимуть над поставленими задачами. На іншій організатори обіцяють чемпіонат з комп'ютерної гри Heroes of Warcraft. Не нудьгуватимуть тут і наймолодші. Для дітей працюватиме безкоштовна школа робототехніки. А найкреативніші зможуть ще й підзаробити. Гостям та учасникам фестивалю пропонують попрацювати над створенням українського супергероя. Йому вже дали ім'я – Поларик. А ось його образ можете вигадати. Дати саме ви. Запросили дуже багато творчих людей, абсолютно в різних, чи то в вебі, чи то там художники, чи це скульптори, неважливо, як ви цю ідею подасте. От, ми хочемо, щоб от саме українці долучилися до створення от нашого українського супергероя, персонажа. От, це буде одна із, так, от це 2 дні буде проходити такий собі арт-челендж. Переможців очікують призи – 5 та 10 тисяч гривень. До участі запрошують усіх охочих. Засоби візуалізації теж обирати вам. Підійде і планшет зі стилусом, і звичайний аркуш паперу та кольорові олівці. Надія Куриляк, Юрій Чорний для інформаційного випуску.